Доброго дня. Маємо такий от ексклюзивний автомобіль. Це Honda Concerto 92-го року випуску. В Україні один власник. Приїхала вона в Україну в 98-му. 1,5. Інжектор. Тут моноінжектор. Не гнила. Абсолютно живенька машина. Недавно власник міняв амортизатори. Відносно недавно ГРМ міняв. Там ще щось робив. Ми підібрали йому новий автомобіль. Цей стояв в гаражі, не рухався. Забрали на СТО, замінили трамплер, новий поставили. І автомобіль знову на ходу. Тепер потрібно його продати. Отак він виглядає ззовні. З приємного тут є гідропідсилювач керма. Давайте покажу по кузову. Є отакі якісь дефекти на капоті. Такою смужкою пофарбували. Тут, як бачите, не ржаве, не гниле. Пороги цілі, не ржаві. Двері. Не з дверей зараз покажу. Теж не ржаве. Це все, до речі, завод. У такому стані салон, ззаду по арці є, а тут ржавчина, всередині все ціленьке, двері цілі, двері не ржаві, зимова гума якась по протектору як нова, є багажник у неї. Ліфтбек, в який можна покласти багато речей. Тут такі от є нюанси. Але знову ж таки, пороги, дно, все ціле. Двері треба змазати, бо їх давно вже ніхто не відчиняв. Тут порядок. Лобове скло має тріщини. Дах в цілому живий. Є отакі от початкові якісь нюанси, але так, в загальному живий. Давайте заради цікавості поміряємо на ній фарбу. Завод. Капот не фарбований. Крило не фарбоване. Двері не фарбовані. Може, вона взагалі в нас не фарбована буде. Пороги не фарбовані. Цікаво. О. Так, отут. Я думаю, що тут я просто нерівно ставлю. Да, тут теж не фарбовано. Окей. Тут не фарбоване. Дах не фарбований. Зараз виявиться всі в рідній фарбі. Цікаво. Крило не фарбоване. Багажник не фарбований. Так, ось тут бачу, фарбовано. Так. Заднє праве крило фарбувалося, а тут десь хтось кудись притулився. Двері не фарбовані. Дивіться, як цікаво виходить. Одне заднє ліве крило фарбоване і все інше в рідній фарбі. Кльово.
кльово. Тому, мабуть, вона так і збереглася, що не була ніде бита. Так, давайте покажу вам багажник. Такий спойлер тут є. Такі от амортизатори ззаду. Вони, до речі, тримають. Тут ззаду у нас що? Запаска. Це, мабуть, ВІН-код у нас чи щось таке. Давайте заглянемо під капот. Фари, скло. Так, під капотом ми помили, щоб тут було красивіше. І щоб все було добре видно. Але зверніть увагу, нічого не кручено. Все заводське, нічого не ржаве, фари made in Germany, quality controlled by Honda, отак от, яка красива, це навіть не наклейка, а така от алюмінієва пластина, тут все живеньке, акумулятор недавно поміняний, трамблер ми тільки що новий поставили, замінили, амортизатори власник міняв. Тут лонжерони, все ціленьке, все в нормі. Давайте запустимо двигун. Дивіться, який у неї салон. Ага, це налаштування годинничка. Це управління обігрівом, магнітола. Давайте подивимося. 240 тисяч пробіг. Заводиться гарно. Повний бак бензину. Світиться у нас те, що капот відкритий. Навіть таке бачу. Тут бачите коїнс, монетки. Але монеток немає. Кермо регулюється. Вгору, вниз. Отак от. Фари регулюються вгору вниз. Ще якісь кнопочки, там обігрів задній і так далі. Годинник показує. Музика, блаупункт. Стеження території між собою. Музика працює. Що у нас тут є? Кнопочки якісь. Ух ти, підставочки для касет. Дивіться, як прикольно. І касети. Я думаю, що сьогодні навіть не всі знають, що це таке. Але я думаю, що покупці цієї Хонди мають знати. Мультлок є. Ну, от такий чудовий автомобіль. Є проблема з цим бардачком. Він не тримається, треба його якось закріпити. Коротше, отак він виглядає. Пічка працює. Повітря дує. Так, автомобіль холодний, тому я зараз нічого не відчую, але вже чую, що тепло пішло. Так, ну, в принципі. Давайте послухаємо роботу двигуна. 16 клапанів у нас тут. От такий автомобіль. Надіюсь, ще комусь послужить. Якщо зацікавив, звертайтеся. А, ну і знизу покажу, бо знизу він теж має бути живий. Давайте отак включимо підсвітку.
Так, ну, тепер точно все. Будуть додаткові питання, набирайте.